Радий вас всіх вітати в такому нашому офлайн-просторі Печери Плутона. Для тих, хто сьогодні перший раз, мене звати Мироненко Руслан, засновник Печери Плутона. І Ксенія Зборовська, співзасновниця Печери Плутона. Ну, як ви зрозуміли, сьогоднішньою темою у нас буде політична філософія. Маю надію, що вам сьогодні сподобається. Ну і очікуйте запитання до залу. Тобто буде вітатися активна участь. Ось тому готуйтеся до каверзних запитань. Як зазвичай, ми починаємо з античності і середньовіччя. Угу. І, відповідно, це прерогатива Ксенії. Дякую. Трошки швидко пробіжимось по античності, бо в середньовіччі обіцяю розказати дещо цікаве, а потім ще й підвести до того, що буде досить цікавеньке в кінці лекції. Ну, на дошці трохи є спойлери. Отже, почнемо з античності. Що у вас асоціюється з політичним в античності? Платон. А конкретніше у Платона ще? Так, ну, давайте називати її політея, бо те, що ми називаємо державою, у них це не зовсім так. Але так, насправді, до певного часу вважалось, що от політична філософія par excellence – це в нас Платон і Арістотель. Особливо так вважалось десь, коли був ще відродження от впливів античності, якраз десь в районі, не знаю, 50-х, 60-х років минулого століття. Це таке от було, знаєте, різні повороти. Лінгвістичний поворот, візуальний поворот, всякі такі. А був поворот, пов'язаний з відродженням античності. І тоді якраз схопилися за Платона, Арістотеля. В лекціях про етику я згадувала про повернення до етики чеснот. Ну, от зараз у нас відбувається також повернення до Платона, Арістотеля, у нас їх активно перекладають. Єдиний момент в тому, що вже років 30, так, скажімо так, в світовій науковій спільноті поворот до більш ранніх філософів, і більше того, розширюється список того, кого зараховують до філософів. І, відповідно, політичну філософію відраховують не стільки від Платона, скільки ще, ну, не знаю, від Фукідіда і Гомера, насправді. І в останніх дослідженнях вважається, що опис Фукідідом Пелопонезької війни, він більше дає нам знань про те, що є, власне, політичним, ніж те, що описує Платон в Політеї. Чому так, розкажу трохи далі. Але, в принципі, дійсно, от те, що ми з вами розглядали на минулих лекціях, що стосується античності, античного полісу як такого, це сукупність того, що вони створили розуміння історії, як ми її зараз розуміємо, започаткували риторику, логіку, поетику, от, власне, те, на що після релігії найбільше сварився Платон, на поетів, власне. Ну, от поети якраз і створили, можна сказати, політичну теорію, якою вона є якраз в часи античності. Саме вони започаткували те, як античний грек, власне, уявляв собі, як має бути політичний устрій. Вони на самих початках не розглядали такі, здавалось би, для нас досить такі політичні питання, як щодо там рабства, чи етично нападати на іншу країну, але для них цілком політичними були питання виховання дітей, сексуальних практик, релігійних обрядів. Більш того, релігійні обряди були більше політичними, ніж сакральними, можна так сказати. Я вже, здається, згадувала, що це була обов'язок громадянина бути певний час жерцем, і його обирали за певним жеребом. От, і відповідно, от багато останніх досліджень якраз пишуть про те, що якраз з всіляких епосів і поезії ми більше розуміємо політичне, як це розуміли греки, ніж з Платона.
Але все-таки поговоримо про Платона, бо, в принципі, на жаль, подальше вся політична філософія буде апелювати саме до нього і до Аристотеля. Так що ж накоїв Платон своїй політеї? Власне, я буду казати саме про Платона, а не про Сократа, бо мені здається, що коли Платон говорить про політику, це більше Платон говорить про політику, аніж справжній Сократ. Якщо ми візьмемо його політею, то там він спирається на «Дікаіос сюне» – це справедливість. І це дійсно те, що відпочатково і в поетів, і в істориків, і в усіх інших греків вважалося як базовою основою влади і політики як такої. Тобто, в принципі, поліс влаштований для того, щоб люди жили справедливо. І, відповідно, має бути якийсь певний устрій, який забезпечить справедливе життя і стосунки, які приведуть для всіх людей, для евдемонії, щастя, власне. Відпочатково, коли започаткувалась демократія, в принципі, плюс-мінус за рахунок того, що це була пряма демократія, і всі громадяни брали участь, питання тому, чому саме ці громадяни, і вони були громадянами, але це інше. І, відповідно, це воно якось забезпечувалось. Ближче до 5 століття відбувся певний занепад демократії на той час. І, відповідно, з'явились мої улюблені софісти, про які я кожного разу згадую, які почали ставити під питання. Це ми піднімали вже минулого разу. По-перше, співвідношення номосу і фюзису, тобто законів, які встановлюються, і природи космосу. І чи дійсно поліс влаштований настільки справедливо, як влаштований космос за цим прикладом, що ці закони є нав'язуванням певних вищих верств. І софісти, зрозуміло, топили за те, що вони мають навчити найбільш широкі маси тому, що вони могли брати свідому участь у політиці, оскільки, зрозуміло, відбувався приріст населення, поліси плюс-мінус процвітали, і, відповідно, треба було залучати все більше людей, не тільки прямих громадян, до цієї участі. Те, що сформулював Платон, це було, скоріше, не витікало з попереднього, з того набутку істориків, поетів і навіть критики софістів, а це було максимальне протиставлення. Бо приходить Платон і каже, так, ми всі спираємося на Дікаіос сюне, на те, що все має бути справедливо, але в нас має бути тільки от певна частина обраних, які будуть знати, що таке оце політіке техне, тобто політичне мистецтво, і керувати всіма іншими. І, в принципі, він ж вважав найкращим устроєм монархію. Тобто, відповідно, має бути один обраний, в нього там ще кілька там радників, філософів, і от вони будуть керувати цим демосом. Бо, насправді, демос нормально собою керувати не може. Власне, якраз за те, що демос таки може, просто його вчити нормально треба, якраз топили софісти. Ну, а він з ними ставав суперечку. Тут такий момент, що це основна така політична ідея Платона, якщо її ще власне, політеї держави. А якщо її трохи розширити, він там ще говорить про те, що вправний державець, він є мудрим, якщо він знає, як використовувати три базових знання, точніше, три базових політичних практики. Це як правильно судити, як правильно говорити, вести переговори, та як правильно воювати. І коли він знає, де, коли, як застосувати ці три практики, він молодець. Все інше в політеї, по факту, присвячено етичним питанням. І наразі сучасні дослідники говорять, що політея – це більше етична праця, ніж політична. Бо там якраз все більше присвячено тому, як правильно використовувати справедливість в житті, скажімо так, в житті конкретної людини і в житті держави. Як такої політичної теорії, насправді, там немає.
Трошки краще є в законах. І взагалі, коли Платон писав закони, це вважається такий друга, скажімо так, утопічна концепція держави. Бо якщо в Політеї він говорить, що там має бути там монарх, філософ, і взагалі у всіх можновладців не має бути приватної власності, мають бути спільні дружини, діти і от всяке таке, і за що його критикували і сучасники, і наступники дуже сильно, то в законах він стає трошечки ліберальніше, він все-таки каже, що треба більше спиратися на закон, ніж на розум монарха, що все-таки приватна власність має бути, і не обов'язково, щоб дружини були спільними, хоча жінки все одно не люди. І це такий невеличкий спойлер, про що буде також пізніше. Це, мабуть, після того, як в нього не вдалося кілька разів поспілкуватися з цими тиранами, так, угу. Діонісієм. Тобто там у нього була епічна історія з власного життя, і це момент того, як наскільки філософи можуть навчатися на власному досвіді. Власне, щодо політичної теорії Платона, це, можна сказати, все. Це підхоплює, ну, оскільки ми йдемо досить швидко, цю тему підхоплює Арістотель. Він також говорить, що, в принципі, найкращі три такі державні устрої – це монархія, вона найкрутіша, аристократія і правильна демократія, але в ідеалі все це має поєднуватись в єдине. От, спойлер, так намагались робити в Римській Республіці. І ще важливий момент, що Арістотель вважав, що в принципі, якщо є один шикарний чоловік, який все знає, все розуміє і все може вирішити, то на нього жодні правила не розповсюджуються, він має правити довічно і в нього має бути повнота влади. Ну, зрозуміло, що це про Олександра Македонського, власне. А я чогось про Арестовича подумав. Так що, як бачите, такі монархічно-тиранічні ідеї також зберігались. Він, до речі, це дуже пов'язував, що також вплинуло на подальшу політичну теорію, вже набагато пізніше. Він обґрунтовував частину своїх соціально-політичних концепцій через його, умовно кажучи, дослідження в біології, якщо можна так сказати. І от він так само казав, він вже чітко це прописав, що жінка не людина, ну принаймні не чоловік, це не до людина. Відповідно, вона фізіологічно так влаштована, що вона не може брати участь в політиці. І інший момент те, що він прописував фактично біологічно те, що у душі є три частини – розумна, емоційна та пристрасна. І, відповідно, він це поєднував з розумінням, власне, полісу, що в полісі також є от розумна частина, яка має правити, емоційна частина, практична така, яка має це реалізовувати, і, власне, пристрасна частина, яка має просто підкорюватись, бо вона, в принципі, не дуже. Інший момент, також ще більш в нашому розумінні біологічний, те, що він з точки зору біології обґрунтовував вже необхідність рабів і взагалі їх справедливість того, що вони існують. Тобто, власне, до Арістотеля ця тема не піднімалась. Ну, є раби, є раби. Ну, власне, софісти казали про те, що, ну, взагалі-то їх не має бути, бо ми всі маємо бути плюс-мінус рівні, ми всі люди, і потім, до речі, цю фразу повторювали ще стоїки, що людина народжена для того, щоб панувати над іншими тваринами, а не над собі подібними. Людина має бути пастухом, а не наглядачем над людьми. От, відповідно, але Арістотель обґрунтовує чисто біологічно, що є так само, як жінки – це недорозвинені люди, є просто недорозвинені люди, які в тому числі розумово недорозвинені. І цей лаг природи ми маємо якраз переробляти тим, що вдосконалювати, що ми маємо брати над ними ніби шефство, от як над тваринкою. І, відповідно, це якщо ми бачимо, що людина така недорозвинена, це може бути наш раб.
Ну, це дуже класна така теорія. От вона пішла в люди, але слава Богу, на деякий час в античності цим не вичерпалось, бо далі пішли стоїки, епікурейці, кініки. Щодо кініків, ви точно знаєте, як вони ставились до політики. Всі пам'ятають прекрасну фразу, з якою кінік Діонісій звернувся, Діоген, вибачте, до Олександра Македонського, що не затуляй мені сонце. Ну, от, власне, це квінтесенція того, як кініки ставились до політики. Але вони вважали, що політичний устрій має вести до евдоменії. Але для філософа найкраще, найвищий рівень життя – це якраз займатися філософуванням. Тому для філософа це ницо займатися політикою, він не має цим займатися. Трошки краще ставлення до політики було у епікурейців. Все-таки епікурейці казали, що філософ не має займатися політикою, окрім особливих випадків. І вони дійсно були періодично радниками і дипломатами. Але взагалі у епікура було досить таке, скажімо так, комунітарне ставлення до соціуму. По-перше, він казав, що так, держава створена для того, щоб нас захищати. Це от базова така концепція, яка, до речі, повторюється потім і у стоїків. Що якщо, тобто це вже більш такий песимістичний погляд. Якщо раніше вважали, що держава створена для того, щоб люди жили щасливо, тобто евдемонія, то вже починаючи з кініків, епікурейців, стоїків, вважається, що держава створена для того, щоб нам не було так страшно і погано. Але епікур робить невеличке зауваження. Так, держава для цього створена, але в принципі, якщо я оточу себе друзями і зроблю такий свій епікурейський сад, садочок, то мені буде набагато безпечніше, ніж просто жити в полісі. Бо головне, щоб в тебе були друзі. І взагалі заради своїх друзів ти можеш навіть закон порушити. Тобто, хоча епікурейці вважали, що закон треба виконувати, правда, тільки для того, щоб не стикати з бюрократією, але якщо все-таки треба захистити друзів, то можна його і порушити. Згадуємо тут Канта, робимо висновки. Хто кращий? Ні, до кого ближче вам особисто? Інша трошки позиція вже, ну, навіть максимально інше ставлення до політики, як ви розумієте, була у стоїків. Якщо Епікур казав, що філософ може займатися політикою тільки в дуже особливому випадку, то вже стоїки говорять, що філософ не може не займатися політикою. І якими б не були соціопатами Зенон і Хрисіп, за що я їх дуже люблю, ви пам'ятаєте мою улюблену оповідь, анекдот, що Хрисіп, коли навіть приходив на якісь публічні заходи, він завжди сідав на лавочку з краю, щоб принаймні з одного боку не було людей. Я його дуже за це люблю. Але, тим не менш, в нього були дуже класні погляди на державу. По-перше, вона дійсно має бути влаштована так, щоб всім було безпечно, і під цими всіма він мав на увазі дійсно всіх. Тому що він туди включав і рабів, і жінок, і дітей. Більше того, на думку стоїків, жінки якраз мали брати участь у політиці. І він якраз критикував максимально Аристотеля, спростовуючи те, що у жінки є якісь фізіологічні особливості, які не дають їй змогу займатися політикою. І слава Богу, це на досить довгий час вплинуло на розвиток політичної думки. Спойлер, аж до 12-13 століття. Власне, вони також говорили про, вони були згодні з Аристотелем в іншому моменті, щодо того, що дійсно аристократія, монархія і демократія – це вони найкращі, але лише в поєднанні. І відповідно, якраз от Римська республіка будувалась саме так. Тобто вони говорили про те, що є консули, оці обирались консули після того, як скинули особливо Цезаря. Два консули, які відігравали роль монархів, але знову ж таки вони обирались тільки на 2 роки, і їх влада була дуже обмежена. Це була така виконавча влада по факту. Був сенат, який
в принципі, займався якраз законотворенням, і він особлював собі таку аристократію. І був, власне, демос «Популюскве романі», який займався тим, що він легітимував, власне, всю цю владу, і без їхньої згоди, легітимації, вона не могла відбуватися. Якщо народ був незадоволений, значить, треба щось реально міняти. А не, тобто, в цьому вони були кардинально незгодні. Згодні з Аристотелем. Тобто вони говорили, що якщо Аристотель казав, що є монарх, який може вирішити як краще, а народ, в принципі, тупенький, їм треба володарювати, то стоїки були набагато вищої думки. Ну і, власне, як я вважаю, вони багато в чому продовжували софістів, вони дійсно навчали широкі маси. І це дуже гарно вплинуло на розвиток і Римської Республіки, і пізніше Римської імперії. До цього доклали руку і Цицерон і Сенека, хоча у Сенеки це вийшло набагато гірше. Якщо ви пам'ятаєте, то Сенека був радником, а потім офіційним другом Нерона. І він, але він вів досить цікаву категорію, якщо в політичну філософію. Якщо раніше ключовими двома категоріями були дікайосюне і номос, тобто справедливість і закон, Сенека пише Нерону головний свій твір, як вважається, з політичної філософії. Філософії, який присвячений милосердю. І він чітко розрізняє, що справедливість без милосердя, вона перетворюється на жорстокість, і милосердя не тотожне жалю. Він виділяє це як окрему чесноту, етичну, політичну категорію. І, власне, вони тут він продовжує оцю історію ще від Платона, який, в принципі, прирівняв етику і політику. Так само Аристотель не розрізняв етику і політику, і це продовжилось, власне, у стоїків. Дуже сильний вплив під час формування Римської імперії як імперії, окрім стоїків, здійснювали ще платоніки і піфагорійці. Ну і, власне, саме за їх впливу Римська Республіка, можна сказати, перетворилась саме на імперію. Бо, як ви здогадуєтеся, саме платоніки і піфагорійці топили за монарха, імператора і того, хто має повноту влади. Чим це закінчилось, ми пам'ятаємо, нічим хорошим. Але тут ми, в принципі, вже можемо перейти швиденько до середньовіччя, що щодо античності, я розумію, що швидко, але є питання. Ні? Просто щодо середньовіччя, я хочу вам ще викласти дві своїх, моїх особистих концепції, які, ну, можна десь прочитати в розрізненому варіанті, але не в такому, скажімо так, синтезованому. Тому так трошки в швидкому темпі. Тим більше, що в нас ще дуже багато всього. Я пришвидшусь. Отже, середньовіччя. З Римською імперією, звісно, як імперією, імператором, особливо Марком Аврелієм, все дуже погано. Але в той же час з'являється християнство, і християнство дає одну дуже важливу річ, певним чином перекреслюючи оту фігню, яку наговорив Аристотель. Тобто, по-перше, християнство говорить, що всі ми ход рівні перед Богом. І це якраз говорить про те, що і жінки, і раби, і взагалі раби – це якось дивно. Ми з цим, звісно, розберемось потім, але взагалі це не дуже добре. І до них треба ставитись також, як до людей. І про те, що король ходить також під Богом, і під цілком конкретним Богом. І король не може встановлювати закони, як він хоче. Є певні базові закони, які вже встановлені от християнським Богом. І, власне, якщо навіть якщо король їм не підкорюється, то народ цілком може його скинути. Це нормально. І, до речі, цієї думки про те, що народ може піти проти короля, і влада короля не має бути всезагальною, притримувалась фактично всі
оці церкви, починаючи там ще від Августина і закінчуючи там трохи не 13 століттям і тому і Аквінським. А власне, певний час було тож трошки така прострація, але от перший крутий такий поштовх до політичної філософії в середньовіччі – це Каролінське відродження, це раб Мавр, це зараз Йосип Орлеанський і ще кілька авторів, які якраз заклали базис, яким керувалась в принципі більша частина політичної думки середньовіччя, якраз щодо того, що є влада короля не є повною, король має підкорюватися законом. По-друге, король має навчатися у духовенства, так він має певну владу над духовенством, але для того, щоб її мати, він повинен спочатку навчитися і знати хоча б базові догмати, ну і, в принципі, бути освіченою людиною. Для них це було дуже важливо. Також пізніше, після відновлення римського права, якраз і в тому числі якраз через цих мислителів з Каролінського відродження, повертається оцей от поділ, який був ще в римському праві, на, ось тут написано, «Ius naturale», «Ius gentium» і «Ius civis», тобто природнє право, якраз до якого апелювали філософи Каролінського відродження, щодо того, що є право відповідати силою на силу. Це якраз щодо того, що можна скинути короля, який неправильно себе веде, це перше. А друге, це заклало основи ведення справедливої війни. І взагалі того, коли війна може бути справедливою. Це, по-перше, якщо на тебе напали, це захист, само собою. Це твоє природнє право, коли на твого друга напали. І якщо ти знаєш, що на тебе конкретно завтра підступно нападуть. Не колись там, як деякі розказують, що чому вони напали. А от конкретно ти знаєш час, місце і мету, відповідно. Щодо «Ius gentium», це якраз право націй, власне, тоді воно вже почало формуватись як право народів, і в цьому можна завдячувати в тому числі і софістам, і стоїкам, яких цінували, власне, римляни, щодо того, що в нас є певне різноманіття, і в кожного народу можуть бути свої правові і культурні особливості, і не потрібно їх зводити до певної повної уніфікації. Щодо «Ius civilis», це якраз право громадянське, право народу, і тут воно було максимально динамічним, тобто якщо перші два права вони були більш такими традиційними від предків, до них завжди апелювали, і до сих пір, до речі, іноді апелюють в судових рішеннях, там, Британії, допустимо, в Німеччині, то до «Ius civilis» це якраз те, що є використовується якраз в конкретних випадках, і коли навіть можна запросити у короля такого і так повпливати на владу, як раніше не було. Тобто це право громадянина реалізовувати свою владу, як владу народу, тут і зараз. І в принципі все було б непогано, якби в 12 столітті не переклали Аристотель. Там було багато цікавих речей, які досить гарно вплинули і на філософію, і на онтологію, і на логіку. Але от що стосується сфери політичного, там було два класних моменти якраз, як ви здогадуєте, навіть три. Перший – це якраз щодо влади монарха, що якщо є один класний чувак, що він може правити нескінченно до кінця життя, і він має повноту влади. Другий момент – це щодо того, що жінка не людина. І третій момент – щодо того, що раби теж якось не дуже люди. І це насправді, на жаль, дуже вплинуло на подальшу політичну думку. Бо я вам, здається, згадувала колись в неї окрема лекція щодо того, що в 8-му, 9-му, 10-му, ще 11-му столітті функціонували університети, в яких жінки не те, що навчались, викладали.
Так само, як і представники інших рас, національностей, віросповідань. Ну і якось от саме ці ідеї Аристотеля чомусь пішли в народ і активно пропагувались. І, власне, саме з 12-13 століття ми бачимо абсолютно зміну ставлення до жінок. До чого потім ще доклали руку, на жаль, протестанти. Це якраз щодо моменту участі жінок в політичній владі, але ще інший момент щодо особливої ролі монарха. В середньовіччі, як середньовіччі, були різні випадки, але все-таки монарх був досить обмежений в своїй діяльності і в реалізації своїх хотілок, скажімо так. Тобто влада монарха була завжди обмежена священною владою народу, який йому, бо в принципі, знову ж таки, від філософів Каролінського відродження постулювалося, що джерелом влади є священний народ. Вже без різниці, римський, не римський, але тим не менш. А от починаючи з Аристотеля, ця теза почала якось забуватися, і почали з'являтися такі прекрасні речі, з якими ви знайомі, як макіавелізм, різні такі очільники держав, які вели себе як от такі от якраз харизматичні деспоти, до чого ми бачимо, власне, до сьогодні. І до цього, до речі, вплинув не тільки Аристотель, а і, на жаль, протестантизм. Бо протестантизм згадав прекрасну фразу Августина, в лапках прекрасну, про те, що є обрані. А ще й пам'ятаємо, що в відродження почали більше схилятися до відродження, власне, не тільки античності, але й того, що було навколо неї, а це різні містичні, гностичні культи. І у гностиків також була ця ідея обраності. Власне, вона завжди є в цих містичних культах. І, як ми пам'ятаємо, у протестантів, там, у частини протестантів, принаймні це лютерани, особливо кальвіністи і інші представники, вони говорять про те, що є обрані люди, які будуть в Царстві Небесному. Знати точно, хто ці обрані, ми зазвичай, слава Богу, не можемо, але якщо ти ведеш себе як обраний, є шанс, що ти виконуєш свою долю. Ну і обраному будуть відкриватися всі двері. Ну і відповідно оцей от злам від керування номосом до цієї особистої харизми, як на мене, до нього якраз доклали руку Платон з Аристотелем, яких потім почали з 12 століття дуже цінувати. І деякі протестантські течії. Це перша концепція, яку я вам хотіла розказати. А другу також досить швидко розкажу, бо вона досить таки актуальна. В середньовіччі, та ще, до речі, від Римської імперії, є концепція щодо подвійної сутності монарха. Вона називається «Два тіла короля». От те, що я казала щодо обмеженості влади короля. Як це? Ну, влада ж від Бога, вона ж священна. Справа в тому, що король, він часто зображувався, або імператор, з німбом. Але з ним це ще навіть дохристиянські часи. Це не християнський винахід. І справа в тому, що німбом позначались певні, скажімо так, метафізичні сутності. Коли зображалась справедливість або фортуна, вони також зображались з німбом. Якщо зображалась така антропоморфізація якоїсь області, часто досить зображували Галію чи Єгипет у вигляді гарної жінки з німбом. Також. Тобто, коли зображували імператора, є досить таке відоме зображення Тиберія з німбом, то німби він зображався також як метафізична сутність. Але справа в тому, що в королі розрізнялися ніби дві персони. Це сам король як смертна людина з своїми всіма вадами, а по-друге, це Primus Princeps, тобто от якраз король як той, який долучений до цієї священної влади. І саме він був з німбом.
Тобто, коли король, пам'ятаєте цю до сих пір англійську фразу, король помер, нехай живе король. Тобто король не помирає як певна фізична сутність. Помирає, умовно кажучи, його фізичне втілення. І якраз на його фізичне втілення і тому і накладаються ці обмеження в правах, в тому, як він має, що він має підкорятися законам в будь-якому разі. Він не може вводити будь-які закони, вони мають вбудовуватися і в ius naturali, і в ius gentiae. Тобто він приймається те, що він все-таки смертна людина, але в той же час він ніби долучений до цієї священної влади, оцього вічного Риму, Рома Аетерна. Адже оця от ідея вічного Риму, вона була і в Римській імперії, потім в Константинопольській імперії, вони теж це перебрали. Вони говорили якраз про те, що фізичний Рим – це оті от залишки, те, що в Римі лишилося, а от новий Рим – це Константинополь. Ну і далі це перебралось вже в Європу на інші країни. І тут дуже цікаво, що це, власне, було таке, спочатку універсалізація концепту полісів, тобто спочатку кожен поліс сам за себе, це своя маленька батьківщина, а потім все це з'єднується в таку от платонівську ідею Рома Аетерна, Рим як батьківщина для всіх, і всі дороги ведуть в Рим, і Рим – це от щось наше сакральне. А пізніше, коли вже в середньовіччі, знов ця ідея, скажімо так, розуніверсалізувалась. І Рим, якщо раніше от ця ідея стосується і церкви. Церква також міститься в Римі, по факту, от там папа. Але в той же час церква – це і те, що от в тебе тут, в приході твоєму. І це до тебе ближче і важливіше. Так само і ця ідея батьківщини, вона також спочатку від оцього головного Риму, потім знову ж таки розсіялась по всіх оцих національних державах, і що пізніше якраз допомогло сформуватися оцим всім націям і пройти через феодальний устрій і усвідомити, що от моя Німеччина, або моя Франція, або моя Англія, вони найкращі. Щось схоже, в принципі, і от часто російські дослідники апелювали, що в нас же ж теж ця ідея, в нас же ж теж і примус принципі, і Рома Етерна, і взагалі ми Третій Рим, і в нас теж оця ідея сакрального монарха, оцього просвіченого володаря. Насправді ні. Справа в тому, що якщо в західному світі якраз є ідея, що є тимчасовий смертний носій і є вічна влада, то в Росії це завжди одна суб'єктивована персона. От, власне, чому в них ніколи не було, скажімо так, програми державного розвитку, починаючи, до речі, ще від Івана Грозного, Петра і інших, яка була б довша за життя їхнього монарха або царя. Тому що в них це завжди, воно персоналізується в одній особистості, яка не обмежена ніякими законами. Тобто в неї вона не долучена до священного якоїсь там, тим, що їй Бог дарував цю владу. Ні, ця людина вирвала цю владу, і вона її встановлює. Це такий от місійний, сакральний і дуже міфічний герой. Це абсолютно, скажімо так, не християнська, це досить таки, з усією повагою до язичницьких вірувань, але язичницька концепція, тому що тут цар практично протиставляється Богу. Якщо в західній концепції християнський Бог дає цю владу і освячує її, то тут фактично ця влада виривається і протиставляється божественній владі. Російський цар, він завжди має бути максимально сильним, войовничим. Якщо він не такий, якщо він провадить якусь іншу політику, то це зазвичай описується цією улюбленою як смута, часи смути або якогось такого застою історичного. Якщо цей цар не намагається зібрати всю повноту влади, очолити церкву, відновити там
велич Росії, встановити тисячолітнє царство, коли всі зрозуміють, що тільки росіяни – цей месійний обраний народ, то це не той цар, нісіть іншого. Ну, тобто в нього немає цієї повноти влади. Тому, якщо будете читати якісь от а-ля філософів російських, тих же Ільїних, на яких часто посилаються деякі простаркуваті, ненормальні і інших, то вони дуже викривили оцю середньовічну ідею, тобто вони навіть сплагіатити нормально не можуть, якщо чесно. От, це от така от my opinion, але є стаття, якщо кому цікаво, можу скинути, почитати. А питання є? Да, у меня есть вопрос. Первый – это про наличие Папы Римского. Как это повлияло на теорию государства? Потому что в средневековом мире, по сути, все жили с двумя центрами власти – император и папа. Угу. И их отношения всегда были очень сложными. Как философия принимала существование двух центров влады? Ну, справа в тому, що було два варіанти. Перший – це те, що духовна влада, вона все одно вища за світську владу. Але це постулювалося, скажімо так, формально. Справа в тому, що чомусь політична філософія, філософія взагалі більш мірою розвивалася в університетах. Окремої дисципліни, як політична філософія, не було. Відповідно, робіт вони по ній, таких програмних, фактично не писали. Писали в основному в трьох жанрах. Як коментарі, особливо коли, після того, як переклали Аристотеля. От, політичні коментарі на Аристотеля – це от був must-have. Так звані спори, тобто відгуки на якісь певні критичні моменти, які конкретно відбувались, або політичні події от тут і зараз. І третє – це етичні листи. Знову ж таки, в дусі Платона, що політика і етика – це, в принципі, одне і те ж. І в реаліях, коли було протистояння між духовною владою і світською, то, якщо чесно, найбільш впливові і найбільш адекватні богослови-філософи, вони часто підтримували світську владу. Тобто, і це було нормально, насправді. Тобто, їх за це, ну, тобто, могли позбавити якогось там єпархії, але король, відповідно, давав іншу. Тобто, вони майже нічого не втрачали. Тобто, це були більше ситуативні аналізи того, а це справжній папа, а не справжній папа, а де король винуватий, а де він винуватий. Тобто, в принципі, тобто, за замовчуванням влада папи була більша. Але в реаліях, я ж кажу, більше, ну, принаймні, ті, що займалися наукою, зазвичай більш заграли за стороною світських. Ну, звісно, бо світські більше опікувалися університетами, тобто тут був такий фінансовий, насправді, великий момент. Знову гранти. Да, так, насправді так. Второй вопрос это про, ну, опять же, про то, как это работало вот в исламском мире. Там же тоже была своя, по-моему, какая-то концепция государства. Ну, чесно, я от в це сильно не занурювалась. Знаю, що до певного моменту в ісламському світі була політична теорія набагато більше розроблена. І навіть дуже багато європейських філософів тире богословів їздили туди на диспути відкриті. І взагалі подивитись, там був навіть більш вільніший світ, більш всього дозволено до певного часу. І там більше відтворювалася ця ідея, скажімо так, саме просвіченого монарха як філософа. Тобто вона там побутувала максимально. Тобто якщо в середньовіччі більше ставили акцент на тому, що у монарха мають бути все-таки радники нормальні, а от монарх-філософ, ну, якби це Платон загнув, ну, от буквальним текстом писали, то там це більше культивувало. Але от більш точніше, на жаль, не розкажу, бо я в це не занурена, щоб не набрехати. Так, штат Соломону, так? Тобто, є правий той мудрець, який вирішує. Він суддя, він мудрець, він все вирішує. Угу.
Ну, мені дуже подобається, що на Заході спочатку від цього категорично відхрестилися. Принаймні на деякий час. Чого Аристотель став таким популярним? Бо в нього було дуже багато начатків всього, від яких можна було відштовхуватись. А відсіювати вже зерна від плевел, ну і зрозуміло, чому деякі оці концепції щодо там, жінок, рабів, харизматичної особистості монарха, вони пішли в народ. А тому що вони були зрозумілі для народу. В принципі, бо ну, не в логіці ж або етиці їм розбиратися аристотелівській, це якось заскладно. Ну, якби що вловили, те і реалізуємо, скажімо так. А це так само, як з Шопенгауером. Він щось писав, навіть іноді щось нормальне місцями. Але в народ пішло, от, популярним він став через свої афоризми, де в основному було якраз поливання жінок. Ну, от. Часто так в історії. До речі, я вже розказувала, що за часів Декарта найпопулярнішим був якраз не Декарт. Декарта мало хто знав. Ну, тобто, він був широко відомий в вузькому колі спеціалістів. Навпаки, популярним був якраз чувак, якого прізвище я зараз навіть не пам'ятаю, але він написав отакий от опус на 2000 сторінок про якраз про пригнічену роль жінки. Про те, що як чоловік має над нею панувати. Оце був філософський бестселер просто. Як це сучасна варіація 12 правил Джорджа Пітерсона. Так. Ну так, це так, невдала шутка, добре. До речі, щодо Аристотеля, там момент в тому, що якраз зі Сходу до Європи якраз і повернувся саме Аристотель у вигляді навіть не давньогрецьких текстів, а арабських. І якщо ви, наприклад, будете читати якихось там схоластів, то коли ви бачите, що просто написано філософ, а хтось напише, посилається на коментатора, то це якраз філософ – це Аристотель. Завжди з великої літери. Філософ, так. А коментатор, якщо не помиляюся, якраз Ібн Сіна. Угу. Ну і відповідно якраз... Знову ж таки, момент в тому, що він тоді був дуже популярний, бо він тільки повернувся до Європи, мовно кажучи, враховуючи те, що його почали перекладати, відповідно, відразу застосовувати. Ну і це якраз ось такий, умовно кажучи, повернення до античності, до першоджерел, які завжди були так або інакше в християнстві також. Ну і от все це разом вкупі з деякою... абсолютизацію знань і постаті філософа, відповідно, ці всі моменти так ось і розвивалися насправді. Тому тут якраз питання там навіть не лише в авторитеті Аристотеля, а ще в деяких психічних станах саме там тих же теологів, які його читали і потім популяризували. Так. Mm-hmm. Ну, якось так. Чи є ще запитання по цій темі? А в Україні, на теренах України, умовно, сучасної, все дуже туго було, так? В певний період там, до якого-небудь умовного християнства, до 12 століття, ми не можемо нікого нічого такого згадати. Ну, до християнства, на жаль, ні. Бо питання в тому, що нема писемності. Ну, відповідно, що сказати конкретніше, лише у вигляді якихось спогадів тих же самих греків, наприклад, які записували якусь історію, але, знову ж таки, наскільки вона умовно там об'єктивно відповідає реальності, ну, багато питань щодо цього. А навіть вже там з Русі християнство, все інше, тобто це була якась, не знаю, глибинна в цьому задумка, концепція, як все має функціонувати, на якихось таких філософських постулатах, чи це було більше, ну, звичайно, там право сили умовно? Власне, на той момент задумка була в тому, що обрали більш максимально демократичне. Коли обирали християнство, дивились так, щоб воно було максимально пасувало до народу. І обрання саме Константинополя, воно було як, ну, Константинополь тоді виглядав, скажімо так, більш демократичним, ніж Рим, по факту, ще на той момент.
з якихось власних політичних розробок десь до, скажімо так, розвитку шкіл, братських шкіл, київських філософів, ну, не було. Але з певного часу вони почались дуже активні. Багато наших навчалися на Заході і вже вибудовували власні концепції. Проблема в тому, що або їх забирали на Захід, ну, тобто, Австро-Угорська імперія і туди, і вони будували те, або вибудували Московське царство. Відповідно, якраз ідею цього самодержця, хоча і просвіченого, але умовно, ми завдячуємо якраз українським філософам, таким як Стефан Яворський і Феофан Прокопович. Особливо Феофан Прокопович. І особливо йому велика дяка за те, що він якраз просунув ідею, що Росія має мати власний флот. До того не було. А він такий, ну от у тих ж є, у швейцарців вже ж є, ну взагалі, ну я так, а у нас нема. От він писав ці, в нього є книга і про просвіченого мудреця, в нього він відтворює платонівську ідею якраз цієї політеї, те, що очолювати має філософ, він це якраз намагається припасувати до російських реалій, а в тому числі через призму протестантизму, за що нас, до речі, досі клянуть росіяни, що це ми їм принесли в православ'я єресь протестантизму. Так, дуже весело. І саме, в свою чергу, Стефан Яворський допоміг в тому, що постулювали владу царя вищою, ніж влада очільника церкви. І якраз за них було введено синод. Тобто те, що я говорила про власне оцю російську політичну концепцію, це ми створили, на жаль. Ну, це вже мається на увазі значно пізніше, але на увазі немає якоїсь концепції, що умовно, київський князь має бути знову ж там якийсь, не знаю, етичний, там, мудрий, там, ще знаєте, якийсь оточений радниками, ну, в такому випадку. Проблема в тому, що в нас до сих пір в архівах лежить багато праць навіть 17 століття, я вже не кажу про раніше, які не відкривались століттями. От просто, вони, тобто, це справа якраз їх досліджувати, бо можна сказати, що немає, але насправді немає реальних досліджень. Багато всього треба принаймні оцифрувати. Ну, це те ж саме, що як коли відкрилася Києво-Могилянська академія, ще там в якому 17 столітті, якщо не 16 навіть. Ось, то було насправді вже через кілька поколінь викладачів були дійсно цікаві роботи. Деякі з них навіть частково були перекладені вже сучасною українською, видані частково в сентенціях 2017 року, там невеличкі уривки. Але питання в тому, що це потрібно досліджувати. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас така погана ситуація, то насправді, якщо ми візьмемо взагалі доробок, написаної латиною, то якщо до нас там умовно давньогрецької спадщини дійшло десь 5% написано, то латина набагато більше, але якраз перекладено і доведено до умовно там національних мов, ну, лише кілька відсотків. І це лише пов'язано з умовно там першою схоластикою, про другу схоластику, яка існувала десь там до середини майже 18 століття. Ось, то ми взагалі нічого не знаємо. Ось, відповідно, що проблема у нас, що на Заході така ж сама, бо це потрібно знову ж таки досліджувати, знову ж таки повинна бути людина, яка знає не лише мову, а ще й історію, контекст, а краще кілька мов. Ось, бо нещодавно побачив деякі дослідження, здається, в Швеції, якраз пов'язані з, хто у нас там? По версії русських царів зрадник був Мазепа. Ось і щодо договірів між там Швецією і Україною, саме Мазепа. Там багато чого такого є, але це знову ж таки це порівняння, аналіз, там навіть не лише одна мова. І це дуже-дуже складно. На жаль, поки що цим ніхто не займається. Ось тому маємо надію, що може хтось буде. Якщо так вже щодо там якоїсь спорідненості, ми згадували вже одного нашого історика, медієвіста, який займається саме середніми віками. В нього є монографія по англійським містам.
здебільшого якраз Лондона. Ось, і він аналізував там також карти, то насправді Київ на ментальній карті тодішніх лондонців знаходився дуже-дуже близько до них. Ось, він ми якраз... частина Скандинавії, по факту. Це 12 століття. І, 12-13. Так, так. І, до речі, там було багато випадків, коли там, короля чи якогось можновладця, феодала вбивали, то його дружина з дітьми часто тікала в Київ. І навпаки. Ось, тому якби, також цікавий момент, який також доволі цікаво досліджувати. Бо, знову ж таки, там може, це щодо вашого запитання, може особисто таких саме там умовно українських, київських розробок може не було, але могли бути взяті якісь там напрацювання там, там із Європи, наприклад. В будь-якому разі були цікаві листування, я думаю, дуже політично-філософські, які треба відновлювати, насправді, якщо вони збереглися. Бо переважно навіть в той час такі от політичні надбання політичної філософії, враховуючи, що вона не була таким спеціалізованим предметом на західній філософії, ми відновлюємо якраз таких от або коментарів, або листувань певних. Коли певні філософи, богослови ставали радниками. От, як допустимо, до речі, жінка Хільдегарда Бінгенська була радницею кількох королів і пап. І ми знаємо її політичні погляди, якраз от політичну теорію з цих листувань. То так само ми могли б спробувати щось і наше відновити, якби в нас був от, хтось оцифрував і зайнявся цим. Але джерела для цього є. Треба шукати, що в нас є. Ну, знову ж таки, є ж напрацювання Києво-Могилянської академії, є окрема бібліотека. Знову ж таки, звернутися до Вернацької. Також, в принципі, достатньо, насправді, дуже багато матеріалів, які там зберігаються і потребують дослідників, які могли б прийти фізично, їх взяти, їх можна взяти в руки навіть, там почитати, погортати. 14-15 століття дуже багато Максимовича теж в архівах. Ось. Тому насправді працювати і працювати було б бажання насправді щодо цього. Добре, ну, ми так трошки затягнули з античністю, середньовіччям. Тоді в мене ідея, я пропоную зараз трошки розпочати про це, так, про більш-менш сучасний етап політичної думки. Може, якраз наступного разу продовжимо, бо насправді потрібні будуть деякі там звернення до тої ж античності, середньовіччя. Тоді розпочнемо, мабуть, я навіть не знаю, з чого. Чого вам більше подобається? З Французької революції, розуміння деяких концепцій, чи вже відповідно до якихось ізмів, наприклад, там утилітаризму і так далі? Що вам краще більше подобається? Я за хронологію. Добре. Що в нас взагалі є? Так? В нас дуже великий мікс насправді щодо тих або інших теорій і тем. Ну, по-перше, всім є кілька варіантів взагалі сучасного розуміння політичної думки. Перший варіант, класичний, я його називаю, за власною такою назвою, так, це якраз свобода, рівність, братерство, від яких, в принципі, якраз і походять основні напрямки там, політичного міркування. Так, чи хтось здогадується, що відповідає свободі, що рівності, що братерству? Давайте спробуємо так покомунікувати більше. Ну, в якому сенсі відповідає? Ну, що в голові на самому початку ставить якась теорія. Тобто є теорія політична, яка ставить в голові свободу, є яка ставить рівність, а є щось, наприклад, братерство. У вас є якісь відповідники? Ну, свобода, лібертаріанство. Да. Ну, ліберали, так, це лібералізм, так, рівність, соціалізм, так, а братерство?
щось правильне. Ну, можна сказати, там, консерватизм, наприклад, традиціоналізм, щось на такого плану. Тут зрозуміло, так? І зазвичай до певного часу, ну, мабуть, так, десь до середини, мабуть, 20-го століття, плюс-мінус, у нас була деяка така шкала, бачите, намалював там ліві і праві. Так? Ну, відповідно, ліві – це більше, що у нас будуть? Соціалісти. Соціалісти більше. Праві якраз, ну, знову ж таки, там, в залежності від класифікації, різні моменти бувають, але, в принципі, праві – це якраз більше добротерства, але там, наприклад, деякі дослідники американські кажуть, що це більше до свободи. Насправді. Ось. І посередині десь знаходяться, за деякими класифікаціями, якраз там лібералізм, який поєднує свободу і рівність, а інколи ні. Але питання в тому, що в нас так або інакше є ця лінійка ліві і праві, і зазвичай, коли кажуть про якусь там сучасну, несучасну політичну теорію, то, в принципі, ми повинні от десь там вказати, тиснути пальцем, де саме, в принципі, ми можемо знаходитися. Либо посередині, либо більш ліворуч, либо праворуч і так далі. Це зрозуміло. Це класика, з якої зазвичай там усі підручники розпочинаються. Але починаючи десь умовно там з 20-го століття, саме почали формалізуватися деякі течії, які не дуже суголосні цій шкалі. Бо коли ми кажемо, наприклад, про, ну, там, про лівих і правих, так, зазвичай йдеться про що? Про якусь течію, про якийсь один із головних цих напрямків постулатів Французької революції, так, і відповідно так або інакше вони між собою якось сперечаються. Але зазвичай в цих всіх старих теоріях політичних вони існували, відкидаючи, умовно кажучи, більшість. Більшість людей, яка так або інакше, в принципі, могла і приймала участь, але там через революції, повстання і так далі. І ось питання було щодо того, взагалі, що з ними робити. І, наприклад, деякі люди там постулювали деякі принципи, які виходили за рамки цієї шкали. Це зрозуміло, так? Тобто в нас є деякі концепції, які, в принципі, важко назвати там лівими або правими, бо вони, в принципі, ці питання взагалі не піднімали. Ну, наприклад, тут Ксеніна улюблена тема – це фемінізм, так? Або мультикультуралізм, наприклад. Щодо цього, в цій градації ми не можемо нічого чітко вказати. Хоча є деякі там моменти розвитку цих думок, але насправді ця градація, вона зараз застаріла. Це зрозуміло, так? Тобто, щоб ви зрозуміли, це якраз такі умовно кілька рівнів, пов'язані саме там з сучасною політичною думкою. Коли ми кажемо про там Французьку революцію, знову ж таки, тут у нас Штати підключаються також зі своєю революцією і відокремлення від Великої Британії. Потрібно розуміти, що є кілька таких доволі сильних засадничих течій, які ще сформулювалися якраз умовно кажучи, там, ну, там 16, 17, 18 століття. Якраз коли оці всі революції починали з'являтися. Ну, знову ж таки, тут перше за пунктом стоїть утилітаризм, так? Всі, в принципі, знають, що це Джеремі Бентам, так? І які головні принципи саме утилітаризму хтось може сформулювати? Більше щастя, менше страждань. Так, для кого? Для більшості. Ну, тобто, для більшості. Польза. Польза. Ну, можна поліса, але тоді поліс... Польза. А, польза. Користь, так. Так, так. І тут якраз цікавий момент, бо насправді, ну, зараз ми, в принципі, десь так здогаджуємо. Ну, так, у нас є якісь там інтуїції, що утилітаризм якась дуже специфічна течія, так? Тобто ми не можемо нею користуватися методично, послідовно чи ні, як ви вважаєте? Все щодо інтуїції, уявлень взагалі, наскільки це можливо? Ця концепція в нашому житті реалізовуватися?
Але чи може бути універсальною користь, ну, тобто, що є користю? Угу. Ну, тобто, чи можемо ми, користуючись оцією настановою щодо більшого щастя, задоволення для більшості, так, вибудовувати якусь політику? Ну, ми ж кажемо про політичну філософію, відповідно. От пам'ятаєте, як в античності вони мріяли, що держава заради того, щоб у всіх була ця евдемонія щастя. Ось як ви вважаєте, утилітаризм от в сьогоднішніх реаліях можна вибудувати таким чином? Германія, така, наприклад, Скандинавія, так, наприклад. О, а наскільки... Больші налоги для багатих, большая помощь бідним. О, Алекс, а ви не путаєте ли це з лібералізмом, наприклад, або національним лібералізмом? Ні, тому що в даному випадку розмова йде, оскільки ті і інші країни, в общем, достатньо... мультикультурные, они рассчитывают на, условно говоря, большинство жителей страны, то есть, условно говоря, людей Норвегии. Да, у нас будет мало богатых, но у нас будет еще меньше бедных. Это то, как наше государство видит пользу. Не факт, что какая-то часть норвегов видит в этом пользу. Тут момент один, еще... кажуть щодо збільшення щастя або задоволення, користі. Тут ми плутаємо те, що ви навели, це класний приклад. Просто тут потрібно розуміти, що вони це роблять для того, щоб була рівність в правах і можливостях. Це трошки інше. Це не утилітаризм в такому класичному варіанті, навіть там сучасні утилітаристи, вони трошки по-іншому це розуміють. Це більше якраз про рівність насправді. Але це не скільки вже і про більшість. Це гарний приклад, але це щодо іншої теорії. Насправді утилітаризм на початку, коли він тільки з'явився. До речі, знаєте цікаву історію про Джеремі Бентома? Ні? Він досі насправді приймає участь у засіданнях університету, виносять його голову. Він взагалі майже як мумія, так, і окремо виносять його голову і записують, що він приймав участь в засіданні, але не голосував. Ну, це така байка, тобто, ну, він насправді є, він знаходиться в такому рафінованому стані в вигляді кукли деякої, але голова насправді більш-менш там збереглася. Так, да, і Бентам би трохи ошалів від того, якби спробував в сучасній Німеччині потрапити до лікаря. Це б явно не принесло йому задоволення. Він сказав би, що це взагалі, не утилітаризм. Взагалі ні разу, так. І на що взагалі, коли ми кажемо про якусь політичну теорію, вона завжди є реакцією на щось. І якраз на той час, коли Джеремі все це вигадував, вона дійсно була дуже актуальна. І її деякі моменти були також враховані, наприклад, під час написання Конституції США. Що саме? Що питання в тому, що коли ми кажемо про певного часу політичну думку, зазвичай це що? Правління елітами. Так? І еліти вибудовували, в принципі, власну цю владу, так, на чому? Ну, наприклад, там на двох тілах короля концепції, на відсилках, там, наприклад, до якоїсь там божої влади або до гарного родовіду чи ще щось. Вічного Риму. Вічного Риму. Тут зрозуміло, це якби ця концепція в нас повинна була вже запам'ятатися щодо цього. Коли з'являється Джеремі, що він робить? Він каже, а ні, от ви кажете, що... Ви там, умовно кажучи, там, вважаєте жінок не за людей, а чому? Бо так сказав якийсь чолов'яга, чи вам так вважається? Це не може бути аргументом. Розумієте, про що я, так? Що на той час, коли Джеремі почав використовувати і пропонувати саме утилітаризм, він якраз був одним із таких критичних теорій, які критикували саме аристократію і оце деяке зверхнє ставлення, так, до більшості. Бо зазвичай, коли ми кажемо про
навіть там умовно новий час, там поява науки і так далі. Зазвичай у нас іде таке деяке протиставлення. Є якась аристократія з там імператором, королем, як можна завгодно це інтерпретувати, і більшість, яка в принципі просто підлаштовується під ті критерії, які були якимось чином там сформовані випадковими чином, так? І коли Джеремі каже, питання в тому, що а яку користь нам це приносить? Тобто, яким чином ми можемо використовувати ті або інші правила, так? І він якраз от з цим утилітаризмом, він, до речі, був дуже популярний, він з багатьма політичними діячами листувався із деякими засновниками авторами Сполучених Штатів, Конституції Сполучених Штатів. Але Конституція йому не подобалась. Ну, то окремий момент. Але питання в тому, що якраз оцей от утилітарний принцип, що нам це дає і чи призводить це до більшого блага більшості, якраз і був один із засадничим таким моментом критики, умовно кажучи, аристократичної, передаючої цієї влади, там, за родовідом і так далі. Тут зрозуміло, так? Тобто на той час це була, ну, бо коли ми там можемо слухати там про тоталітаризм або читати десь, то зазвичай це, ну, пропускають, і те, що в принципі вона була доволі сильна, так, саме через оцю критику, так, і звільнення, умовно кажучи, вбудову деяких правил, так, законів для більшості. Бо якраз більшість в цьому випадку була, ну, їй потрібно якусь емансиповану практику зробити, так, якщо кажучи там сучасною мовою. Тобто щось таке, щоб її звільнити. І якраз через утилітаризм оці правила, так, оцю концепцію, що наскільки те або інше правило приносить користь, це якраз було такою дійсно дуже суттєвою інновацією. Бо якщо ви потім побачите, то насправді утилітаризм десь там до, ну, мабуть, до середини першої половини ХХ століття, він був дуже-дуже сильний. І ось, якщо згадати Джона Роулза, так, то якраз, коли він пише свою працю, здається, там 1955 року, я можу помилятися, але саме там про справедливість йдеться мова, то він якраз пише там, що якраз оцією, умовно кажучи, фоном, на якому взагалі ці інші політичні теорії з'являються, це якраз фон є утилітаризм. Бо якраз через його цю практику, так, влади більшості, і вона якби за інерцією йшлась аж там до середини ХХ століття. Це зрозуміло, так? Чому утилітаризм, по-перше, в деякому випадку класна штука, коли більшість була закріпачена, умовно кажучи, так? І друге, що так, як це утилітаризм, він панував в політичній думці, ну, досить багато часу, то, відповідно, частина сучасної політичної думки є критикою утилітаризму. Це зрозуміло, так? Бо потім, як виявилося, з'явилися оці обмеження, що, наприклад, ну, більшість – це класно, так? А що щодо меншості, так? І тут ми апелюємо там до мультикультуралізму і так далі. Тобто, це буде на наступній лекції. Це буде на наступній лекції. Але це найголовніше, щоб ми розуміли, так? Щодо цього є питання, чи нема уточнення, розуміння? Чому в деяких випадках утилітаризм доволі крута штука? Ну, наприклад, він, мабуть, гарно пішов би там і в середньовіччі, і у греків насправді, так, бо якраз оця більшість, вона була, в принципі, поневолена в такому чині. Ну, цілком по нормальних стоїках. Зенон би підтримав. Щодо цього питань нема, так? Силу утилітаризму ми зрозуміли. А зараз щодо його слабкості. Чи могли б ви там навести якісь приклади утилітаризму, так, і якраз сказати на хоча б якусь із його слабкості? Як ви вважаєте, є такі варіанти чи ні? Бо зазвичай, коли йдеться мова там про утилітаризм, то в принципі, ну, все зрозуміло. Більше благо для більшості людей і, в принципі, все. Але є нюанси, тобто є деякі обмеження. Я вже трошки вам так просповідав, може хтось хоче додати. Може, це про меншість?
людей. Так. Наприклад, людей з особливими потребами. Так, ось. Тобто тут якраз... Як у нас пантусів людей немає. Ось це, до речі, якраз також важливо. Тобто ми бачимо, що одна з головних сучасних критик якраз цього, що в принципі влада більшості, як виявилося, може бути також тиранічною. Так? І відповідно якась меншість, яка утискається або завдяки якійсь можуть отримуватися більшість якісь блага, вона може існувати насправді, хоча буде використовуватися принцип тоталітаризму. Ну, наприклад, там Сполучені Штати Америки приїхали і взяли у індіанців, віджали землю. Вони ж, в принципі, в деякому випадку меншість, так? І, тобто, завдяки якоїсь маленької там етнічної групи використали її, але для більшості стало це добре. І оце якраз головне питання. Тобто завдяки, за чий рахунок, в принципі, це відбувається. Це зрозуміло. Це перша така критика. Там був коментар чи доповнення? Ну, такий субкоментар, що самі утилітаристи колись були інтелектуальною меншістю. Меншість може бути не тільки в плані соціальному, а ще й в інтелектуальному. Тобто в цьому плані і утилітаризм може самозадушуватися. Не мати потенціалу розвитку через задушення інтелектуальної меншості, Ага, ну так. І насправді сьогодні утилітаризм, він таки доволі слабкий, і в принципі він якби там поєднується з якимись течіями там консерватизму, ще чогось, але там це як більше як деякі елементи його. Зазвичай зараз вже як про окрему таку сильну сучасну політичну теорію вже ніхто не каже. Але питання щодо того, що нам саме через критику тоталітаризму з'являється або формулюються деякі моменти, там, наприклад, справедливості, так, або як ми, в принципі, повинні жити. От якщо ми кажемо про сучасну політичну думку, то якраз от на це питання, як, в принципі, написали, як досягти благого життя. Так? Ну, благого в смислі там, справедливого, гарного і так далі. І якраз на це питання і там, так або інакше відповідає політична філософія. Тут, до речі, цікавий момент, що деякі філософи, ну, наприклад, Нозік, він каже, що, в принципі, сучасна політична філософія, вона так або інакше базується на моралі і етичній філософії. Це, в принципі... Привіт, Платон. Привіт, Платон, так. І тут якраз питання в тому, що деякі оці принципи етичні, вони дотичні до політичної теорії, і ми повинні розуміти, що дуже часто вони перетинаються, але зазвичай етична філософія, там моральні установи, вони завжди ширше, ніж політична філософія, політичне подавання. Це зрозуміло чому, так? Бо якраз виходячи з цих моральних етичних принципів, вибудовується оця соціальна складова, так, ну, політична, з якою ми сьогодні, про яку ми сьогодні спробуємо поговорити. Це зрозуміло, так? Ну і коли ми раніше ще казали про різні етичні мисленнєві експерименти, так, то тут якраз також дуже часто переплітається етика і політика, так, і відповідно дуже складно чітко їх розділити одне від одного. Але, в принципі, це якби моменти, які є. Це потрібно просто розуміти. Один з таких також цікавих моментів в утилітаризмі, що ми взяли як один з таких критичних моментів, які часто зараз в сучасній філософії використовуються, щодо вподобань. Ну, наприклад, коли утилітаристи там сперечалися там, умовно, з аристократами, так, або з пурітанами, наприклад, і хтось сказав, що, наприклад, там, навіть не знаю, там рок-н-рол і рок – це взагалі... погана музика, так, і вона не повинна існувати, або ще щось. Ну, оці всі, ви можете в собі з голові знайти ці всі кліше і повторити там щодо відповідних якихось норм поведінки і так далі. А вони кажуть, а звідки це? Тобто, чому, наприклад, там рок-н-рол, Боб Ділан, Аеросміт, там, я навіть не знаю, там, якісь там різні інші неформальні рухи,
або різні там сексуальні вподобання є поганими. І зазвичай, коли відповідають на це питання, ну, бо це там більше відповідає якимось, може, не етичним, а естетичним вподобанням. І, наприклад, тоталітаристи, коли вони ці моменти коментували, вони кажуть, ага, по-перше, це не етичне питання, бо кому що подобається, це не етика, це естетика. А тут можуть бути різні моменти. Комусь Моналіза подобається, комусь ні. Але це не каже про те, що її потрібно знищувати. Тобто, через те, що ми такі запитання ставимо, ми бачимо, що вони, в принципі, можуть бути доволі суттєвими насправді. Це момент також важливий, коли ми працюємо з якимись стереотипами, і якраз тоталітаризм на цьому і вибудовується, так? Що які є критерії щодо цього? Все дуже просто. Якщо цей принцип взяти, умовно кажучи, інколи там, наприклад, Рорті називає такі речі, як метафізичні установки, так? Це ще якісь наші вподобання, і щодо цього ми нічого не можемо сказати. Ми не можемо сказати, що якщо ми заборонимо Боба Ділана, світ стане кращим. Бо в нас нема чітких критеріїв, зрозуміло, так? Бо оцей інструмент, так, який там щодо покращення тих або інших, будемо казати, суспільних вподобань, взагалі суспільного блага, вони критичні, бо потім інші напрямки, вони також цим користуються. Ну, тобто, що саме? Нам потрібні якісь критерії. Якщо це, умовно кажучи, там релігійна установка, ну, тоді ми хоча б повинні дати собі відповідь на це, не приховуючи це, що це просто відповідно до наших там релігійних вподобань. Тобто вони є там данню традиції, так, але не якоюсь там умовно домовленістю, яке дає нам більше блага. Це зрозуміло, так? Тобто це є ще окрема така тема, вона називається напрямок «Загальні перфекціоністи». Коли вони, наприклад, Платон, це також в цьому випадку перфекціоніст, він знає точно, як треба. Тобто він каже певні правила, і їм потрібно слідувати, незалежно від того, чи корисні вони, чи ні. Це зрозуміло, так? І оці моменти якраз дуже корисні у вигляді деяких інструментів. Чи зрозуміло щодо тоталітаризму і його головних таких дієвих потужних інструментів? Так. Якщо це стосується естетики, то утилітаризм каже, ми тут нічого не можемо вирішити, ми тут не приймаємо ніяке рішення, наша концепція вам не підходить. Якщо там стосується, наприклад, релігії, так, то вони там теж, грубо кажучи, відмовляються якесь рішення приймати, тому що це не їх сфера діяльності. Умовно кажучи, так. Але щодо, наприклад, тих же самих вподобань, там було продовження. Після Бентама був Стюарт Міль. Ось він трошки там цю теорію допрацював. Вона стала не така дерев'яна. Так? Тобто там якраз щодо вже пріоритетності, наприклад, там він наводив приклад, що, наприклад, якщо мені подобається поезія, так, а комусь дивитися там вуличні бої, то поезія вища, бо вона там більш естетична, там, умовно кажучи. Але це лише вподобання Стюарта Міля, і до цього дуже багато питань насправді. Вона на естетику тут естетика відігравала роль як деякого задоволення. Задоволення, і відповідно Міль вводить це порівняння, умовно кажучи, поезії і, наприклад, там вуличних боїв для того, щоб була якась ієрархія цінностей. Тобто він якби сам для себе, у нього була особиста травма, ось, і йому не дали цим займатися. Відповідно, він, скоріш за все, вибудовував цю тему саме таким чином. Тобто, він потім зрозуміло, що оці всі цінності утилітарні, вони можуть бути різні, вони, знову ж таки, можуть зводитися не лише до матеріальних благ, так? Ось, і відповідно вже от в цьому випадку Міль якраз покращував утилітаризм, доповнював, розвивав саме в тому випадку, що не лише матеріальні блага є умовно там
чинником задоволення, тобто деякого умовно такого гедонізму. Це зрозуміло, так? Але зазвичай, саме як його задумовував Джеремі Бентам, якраз вона не розрізняла, в принципі, оці моменти. Тобто естетичні релігійні, вони не мають під собою ніякої основи, і ми не можемо казати, чи принесе це більше блага або ні для більшості, так? Ось тому, якби їх використовувати нема сенсу, це не може бути критерієм. В цьому випадку, це якби, умовно кажучи, критика якраз ось цих установок, що хтось повинен правити, чому він повинен правити. Тобто це така, умовно, похідна від цих питань. Так? Тобто яким чином ми сприймаємо ті або інші рішення, чим ми керуємося. В цьому випадку утилітаризм важливий як прояснення наших засновків, тобто на чому, в принципі, ми вибудовуємося. Оце якраз, мені здається, найбільше досягнення утилітаризму у вигляді оцих прояснень. Це важливо. Давайте ще, будь ласка. Мені не зовсім понятно, як вони міряли ось це благо. О, оце. Потому что благо бывает тем чистого и постильного. Тут главное проблема. Благо сиюминутное и благо, которое мы получим по итогу. Ой. И який коэффициент. Ой, взагалі. Как Платон, понятно, он знает, как правильно. Но ты же живешь в процессе, и твое благо тем чистого никогда не факт, что станет постильным благом. Ну, взагалі, я можу сказати, що ви найкрутіші критики утилітаризму. Бо це одне з найголовніших питань, на які вони не можуть дати відповіді. Ну, по-перше, там питання щодо цієї градації, так, цих задоволень. Ми зрозуміли, в нас тут вже є питання. Які задоволення? Матеріальні, тобто там умовно, щоб мене пестили і там обдували веєрами там, і так далі. Або, в принципі, наприклад, написання віршів поетичних. Це також деякі задоволення, так? І, відповідно, як ми можемо їх вимірювати? А утилітаризм каже, що ну, ніяк, лапки до гори насправді. Чому? Бо найголовніше запитання, одне з головних запитань, пов'язане з тим, а якщо ми кажемо, ну, я там висунув 4 таких загальних напрямків утилітаризму. Це гедонізм благополуччя, негедонізм, негедоністична користь станів свідомості, задоволення вподобань і вподобання, які базуються на повній інформації. І це різні 4 типи утилітаризму. Як я казав, це важливо, бо на них потім це буде критика і буде вибудовуватися інша політична теорія. Ну, гедонізм, благополуччя, це зрозуміло. От, щоб було краще, хорошо і все. Ну, а як це хорошо, це вже інше питання. Ось. Потім, негедоністична користь стані свідомості. Тобто в цьому випадку ми вже кажемо, це якби нематеріальні блага, так, і користь, а це, наприклад, може бути у вигляді там творчості, там, наприклад, деяких станів. От я, наприклад, там зібрав шкаф, у мене стан задоволення. Ось, і ось саме от в цьому випадку це велика користь. Але перших двох варіантів оцих гедоністичного благополуччя і стані свідомості нам допоможе побити утилітаристів Роберт Нозік. Яким чином? В нього є мисленевий експеримент, умовно кажучи, машина задоволення. Знаєте таке? Не чули про неї? Ні? О, це я вам зараз розкажу. Знаєте, про що там йде мова? Що, в принципі, це якраз критика саме от цього гедонізму, першого варіанту. Так? Він каже, в принципі, якщо б всі люди прагнули саме оцього утилітарного стану задоволення максимуму, так, то ось у нас, умовно, там, медичні досягнення дуже великі. Так? Ми можемо людину підключити до капельниці, і весь час відповідні гормони, там, наркотичні речовини вприскувати, і людина буде задоволена, так? Ну, якби відповідно до теми утилітаризму. Це зрозуміло. Але Нозік каже, але чомусь, коли людям це пропонуєш, вони або біля скроні крутять пальцем, або кажуть, що краще померти, ніж в такому стані жити. Відповідно, ми бачимо, що тут емпірічні дослідження також
вигляді опитувань проводилися, і розуміємо, що машина задоволення Нозіка не перемагає. Так? Тобто вона, відповідно, утилітарізм в цьому випадку не найкраща політична теорія. Є люди, які у реальному житті обирають саме такий варіант? Так, але це не більшість. Питання в тому, що це якраз не більшість. Бо це тому, що ніхто не спробував. Через публічні ефекти. Ні, там питання, там це в Масаневому цьому експерименті обговорювалося, що, а? Що, Микито? Ось і утилітарізм, меншість, це собі спробували, і кажуть, що це не дуже. Ну, тобто в цьому випадку ми можемо прожити там на рівні нашого медичного там обладнання і, в принципі, прожити там до кінця життя в задоволенні, так як в принципі, всі хочуть. Але питання в тому, що оцей гедоністичний момент багато хто відхиляє. Інший момент, який пов'язаний зі станом свідомості, тобто це якраз уже Мільф підключається, коли він каже, ага, ну ми ж не просто хочемо задоволення, ми хочемо різного задоволення. Ось це ж ну, прогрес насправді. І тут якраз ось щодо поезії, щодо наприклад, там, от, коли поети пишуть, у них перебувають якісь фрустрації, ти насправді це не називеш якийсь там станом щастя. Але, в принципі, після того, якщо щось відбувається, вірш написаний, або, наприклад, це якийсь там письменник напише власну книгу, він за це отримує, в принципі, якесь задоволення. Так? І Нозік каже, без проблем, у нас є машина задоволення, і відповідно ми можемо підібрати такі гормони, так, стани, і вводити також в тіло через капельницю. Ну, як ми розуміємо, це та ж сама критика, але просто більш така ускладена у вигляді вже відповідних якихось гормонів. Ну і є ще задоволення уподобання і уподобання, яке орієнтується на повній інформації. Щодо цього, це взагалі дуже-дуже цікавий момент. Це про те, що якраз ви казали, що на повній інформації, так, уподобання, які базуються на повній інформації, раціональні рішення і так далі. Питання в тому, а який термін часу ми можемо витрачати на прийняття цих раціональних рішень? Чи є якісь критерії? Це по-перше. По-друге, наприклад, а що? Ми можемо виходити з задоволення сьогоднішнього стану? Чи може ми повинні його планувати через тиждень? Ну, наприклад, прийти ще раз на лекцію по політичній філософії. Так? Щоб не прослухати сьогодні все дуже швидко. Розумієте, так? І тут якраз це одна з цих критик, що, в принципі, а наскільки оцей час повинен бути? Наскільки ми повинні, в принципі, збирати інформацію щодо прийняття тих або інших рішень? Пам'ятаєте, коли ми про мисленнєві експерименти в етиці казали, там також це ж питання виникало, коли ми підраховували оці всі наслідки, це ж насправді, в принципі, теж таке ж саме критика, як і це. І інший момент, це він більш простіше, задовільнення уподобань різних. І тут якраз деяка така ситуація не дуже приємна, бо як виявилося, що люди вміють підлаштовуватися під навколишнє середовище. І відповідно, наприклад, коли ми кажемо, що людина хоче займатися чимось, питання в тому, що вона якби аналізує в тому середовищі, де вона знаходиться, так, і може коригувати, в принципі, власні ну, вподобання щодо тих або інших моментів. Ну, наприклад, раніше було круто, наприклад, там, в совєтське время, там токар, столяр і космонавт, там, наприклад. Так? І, в принципі, в цьому якраз варіанті, кого там не запитає, коли в мене батько був, ще був живий, він казав, всі хотіли бути або космонавтами, або льотчиками. Ну, в принципі, дуже... На часі, так. І це якраз питання щодо того, що якраз утилітаризм в цьому випадку також дуже, це також часткова критика тоталітаризму, що він також класно працює де? В авторитарних і тоталітарних країнах. Бо якраз оці обмеження
Ну, яким чином, в принципі, люди можуть жити в всіх тоталітарних країнах? Бо якраз вони просто підлаштовуються. От в якійсь країні запустили пісню, що я хочу служити в пограничних військах, і в них нормальний добір нових мобілізованих. І це якраз питання в тому, що... Це ж ідеальна концепція. І всі отримують те, що вони хочуть, і... Якби ситуація теж розуміє. Так, так. Ну, але це знову ж таки, це... Якщо вони дійсно, але а не просто аналізують, що вони дійсно можуть реалізувати насправді. Тобто в цьому випадку якраз... Ось, ось. І тут ми бачимо, що цей утилітаризм, він якби дуже специфічний. Тобто, якщо ми беремо як засновок якогось там благополуччя, то в принципі, там, умовно кажучи, там, в цій Корейській Народній Республіці, багато хто хоче бути військовим і служити Кім Чен Іну, там, наприклад. Так? Але питання в тому, чи це їхні власні переконання, так? Хоча як навіть зараз опитування зроблять, так? І це буде більшість. Як ми знаємо, наприклад, там, в Російській Федерації більшість також підтримує війну. Це питання щодо того, чи це якраз підлаштування, чи це дійсно свідомий вибір саме цього. І це також є дуже сильною критикою тоталітаризму, бо ми насправді не можемо вирахувати дійсно оці всі моменти. По-перше, різні вподобання, знову ж таки, що таке вподобання, з яких засновків, з якого суспільства ми виходимо, скільки часу ми повинні витрачати на підрахування, а тут ще є момент в тому, що от ми там тиждень вираховували, а потім за цей тиждень з'явилася ще є інформація. І ми якби в такому безкінечному колі доповнюючої інформації і все ніяк не вирішуємо, пити нам каву чи ні. Ось, зрозуміло, так? І тобто це якраз такі головні моменти по утилітаризму, які нам потрібно буде якось запам'ятати, і наступного разу ми підемо, маю надію, вже по іншим темам. Чи є запитання по тоталітаризму, як з однієї такої засадничої політичної теорії? Вопрос по поводу мисленних експериментів Носіка. Ну, благо, оно же, прежде всего, мне кажется, у людей... Ну, то есть, насколько он рассматривал вопрос того, что люди не хотят перенимать условия его мысленного эксперимента, потому что благо, которое они хотят достичь, должно быть осознанным, а не искусственным. И это как раз... Осознанным внутри себя. Ось, бо це якраз особливий момент в тому, що якраз люди відмовлялися і навіть казали, що краще померти, бо якраз досягнення цих станів – це також деякий результат і також деяка діяльність. Ну і в принципі ми, якби умовно кажучи, отримуємо ці стани як деяку нагороду. Тобто їх ще потрібно, ну, хоча б внутрішньо заслужити. Що, наприклад, я зібрав шкаф, він класний, і я отримую естетичне задоволення від, хоча в мене вже там всі пальці збиті. Тобто в цьому випадку дійсно це може бути дуже сильною мотивацією, хоча це якраз щодо того, це ж експеримент Нозика про машину задоволення, так? Ми в принципі можемо інтерпретувати, наскільки можлива умовно така ідеальна матриця, так? В якій ми могли б жити і отримувати весь час задоволення. То в цьому випадку все набагато складніше. Їх потрібно досягати і відповідно працювати над тим. Тобто задоволення якраз відбувається саме через якісь там досягнення. А знову ж таки ще є питання, що не просто досягнення, це внутрішній наш стан, а ще й, наприклад, похвала або деяка, умовно кажучи, ну як це, зовнішня складова цього досягнення. Тобто, що прийняття, визнання іншими моїх досягнень. І в цьому випадку оці всі стани, утилітаризм, як деяка така послідовна концепція, вона руйнується. Але, як ми пам'ятаємо з етичних теорій, ми можемо використовувати або елементи, або деякі ці нюанси в інших сферах діяльності. От як ви вважаєте, де ще дуже непогано живе утилітаризм? Це якби так, родзинка наостанок. От ми його покритикували, він весь такий поганий, дуже багато нюансів, але в принципі, чи десь він може ще існувати? Десь в якійсь країні, чи десь в якійсь
сфері, навіть сфері діяльності людини. Ось давайте так, я тоді уточню це запитання. Маркетинг. Взагалі робота. Ну, власне, зараз вся економічна система, яка в нас є на сьогоднішній день, це майже утилітаризм. Ось, а ще... Сейл. А? Сейл, продаж. Так, а ще є таке питання дуже спірне, так, це страхування. Наприклад, в цьому випадку, якщо ми вважаємо, наприклад, індивідуально, що ну, на такому звичайному рівні, що людське життя безцінне, а ось у страхових компаній якраз є певна ціна щодо нашого життя, коли вони прораховують. Це ж також деякий такий утилітарний характер цієї діяльності. І тут ще момент, що якраз таки деякий утилітаризм також використовується частково ще й у військовій справі. Тобто без цього тут якраз ми не можемо ніяк обійтися. Звісно, пам'ятаєте ці етичні приклади, так? Щодо того, що там зберегти більшість або зберегти меншість, бомбардування Лондона з Вінстоном Черчиллем, так? Оці всі мислені, ну, ці всі моменти, вони також частково, в принципі, ми бачимо, що деякі, наприклад, політичні діячі в деяких ситуаціях повинні використовувати утилітарний принцип. Але це такий, що називається, кризис менеджмент. Вибудовувати довгострокові стратегії, спираючись на нього, ну, небажано, м'яко кажучи. Бо знову ж таки, ми не можемо чітко прорахувати оці всі моменти там, задоволення там, і блага для більшості. Так? Ну і знову ж таки, там ще можна поставити питання, а що таке більшість, з чого вона складається, там, ну і так далі, і так далі. Це якраз вже в наступний раз більш детально ми це все розберемо. І поговоримо про всякі лібералізми, комунітаризми, про дуже класного батька-засновника, який зробив так, що політична конструкція Америки до сих пір дуже крута. Поговоримо про агоністичну і комунікаційну концепцію політики Ханни Аренд і те, як сучасні меншинства різні критикують всі ці лібералізми, лібертарізми і прочі ізми. І тут якраз історичний момент проходження всіх цих політичних теорій якраз буде плюсом, бо якраз вони надбудовуються один над одним і відповідно ускладнюються так, або критикують попередників. Тому якраз ми далі будемо йти саме за таким принципом. Якщо питань більше нема, то всім дякую і йдемо пити каву. Mm-hmm.